Во время выезда на нашем скрамблере у нас погнула вилку и її порвало. Короче, переломало її. В планах поставити вилку посильніше. Це вилка з Карпат. Ну, короче, появилась ідея, як поставити карпатовську вилку на велосипедну раму. Короче, беремо велосипедні запчасті і починаємо це все мутити. Трошки, конечно, надо доработки, ну, понятное дело, це ж все кастом. Ну, те, що надо. Все, зараз, значить, буду підганяти цю всю тему, щоб воно налазило на карпатовську вилку. І все. Саме головне, щоб було масивне, не гнуло, нічого не рвало. І зверху вже стоїть карпатовська гайка. Хорошо затягнута. Зверху ця пластина, що держить цю вилку. Ну, ви поняли, коротше. І зверху ця ще гайка.